Отримав на горіхи у Львові біля зали суду. Активісти закидали помідорами антиукраїнського блогера-провокатора Павла Хомєва. Чоловік прославився дописами у соцмережах про громадянську війну на Донбасі та зневажливим ставленням до українських бійців. Відео із інцидентом оприлюднили на сайті «Варта-1». На ньому видно, як активісти, серед яких і військовослужбовці, закидують Павла Хомєва помідорами поблизу будівлі суду на вулиці Чоловського у Львові. Нині там розглядали кримінальне провадження про отримання ним хабара. Полетіли помідори.